Вакцина для профілактики дифтерії, правця і кашлюка АКДСМ в українських медзакладах поки що немає, визнав міністр охорони здоров'я Олександр Аніщенко. У МОЗі кажуть, усі постачальники у міру власних можливостей надають препарати для щеплень. Однак повністю задовольнити потреби у вакцинах вдасться лише наприкінці року. Ми ще закрили питання по 5 вакцинам, в тому числі і по БЦЖ, але тільки для родильних домів. Для поліклінік, ну, в поліклініках вже є деякі вакцини, вірніше, основні вакцини є. Але нет, наприклад, вакцини АКДСМ, вона у нас повинна к концу місяця бути. Тобто к концу ноября, в початку декабря весь спектр у нас буде.